МТАК презентує інноваційні тактичні наколінники від МТАК, розроблені для ефективного захисту колінних суглобів, маневреності та комфорту при повсякденному носінні. Виготовлені із м'якого полімерного матеріалу Evopine товщиною 7 мм. Матеріал має властивості молекулярної пам'яті. Ева може відновлювати колишню геометричну форму навіть після тривалого перебування в деформованому стані, що дозволяє повністю повторити рухи вашого коліна. Наколінні вставки мають лінію відрізу. Бокова відповідає за ширину коліна, а нижня та верхня – за висоту. Тому ви самі зможете відрегулювати їх під свій розмір колінного суглоба. Вставки мають ергономічні прорізи для зручного згинання ноги та отвори для додаткової вентиляції. При роботі в опорі на коліна захищають від ударів і механічних пошкоджень. Завдяки вдалій конструкції легко та швидко модифікуються у будь-які штани з відділом для наколінників. Відмінний дизайн та матеріал забезпечують більшу маневреність та гарантують максимальний комфорт в повсякденній експлуатації та тактичних завданнях.